Старі міністерські схеми працюють. Дотепер чиновники не відмовляються від відкатів на держзакупівлях. Майже 30 мільйонів гривень держава вкрала у хворих на ВІЛ-СНІД цього року. Вже нова команда МОЗу провела тендер на 234 мільйони та підзаробила на закупівлі препаратів для невиліковано хворих українців, бо медикаменти придбали за завищеними цінами. Про це у Всесвітній день боротьби зі СНІДом повідомили громадські активісти, які зібралися біля меморіалу недужим на ВІЛ-СНІД у столиці. Чиновники цинічно скоротили кількість закуплених ліків, мотивуючи рішення високими цінами через девальвацію гривні. Зменшилася і кількість пацієнтів, яким нададуть допомогу. За кошти з державного бюджету нині лікується понад 60 тисяч ВІЛ-інфікованих українців, частина з яких тепер приречені. Стільки ж грошей, скільки чиновники Міністерства охорони здоров'я заробили на хворих, щоправда, бутафорськими купюрами, активісти виклали разом із квітами на пам'ятнику померлим від СНІДу. Сюди прийшли, щоб згадати про тих, хто пішов, і врятувати живих. Министерство здравоохранения всего на двух препаратах, это всего две таблетки, умудрилось заработать себе в карман больше 5 миллионов гривен. За все время независимости и попыток остановить эпидемию в Украине ни один